представників антикорупційних органів уже викликали до Верховної Ради. Йдеться про виклик НАБУ, САП, ГПУ і СБУ. Розбірки силовиків мають стати цього тижня також топ-темою, очевидно, і у парламенті. Говоримо далі про це із Юрієм Дерев'янко, який є головою, не головою, а оскільки нещодавно говорила насправді з головою антикорупційного комітету, він казав, що його посунуть. Я маю на увазі Єгора Соболєва. Ви є просто рядовим членом антикорупційного комітету і залишився, пане Юрію, після СМАК, насправді, від минулого тижня. Здогадуєтесь, про що я? Я є головою підкомітету в нашому комітеті. Так, так. Насправді, я про інше. Минулого тижня ваше прізвище лунало у конфлікті Саакашвілі Михаїла із журналістами. Була суперечка з образами, і так трапилося, що сталося це через питання про вас. Тому я хочу розпочати із цього запитання. Журналісти цікавилися вашого соратника про те, чи справді, я навіть зацитую так, як його роздратувало це питання, чи правда, що ви в свій час були на потоках в Міністерстві юстиції? Як про це описував журналіст Юрій Бутусов в свій час у виданні «Дзеркало тижня»? Знаєте, я взагалі вважаю, що якщо якісь питання, то йому їх по цих питанням треба задавати ті людині, яких вони, можливо, адресуються. Я тому вас і запитую про це. От, тому, звісно, це є повна маячня. От, і мало того, це тема, яка спочатку піднімалася комуністами, паном Калєтніком, пізніше регіоналами, пані Лукаш і Януковичем, командою Януковича. От, після цього ця тема вже піднімається зараз там паном Порошенком на всіх інших його любими друзями. Тому коли кількарічної давнини, Юрій Бутусов не є політиком, він є журналістом. Я також про це зараз говорю, тому що я дуже уважно слідкую за тим, в який час яка тема піднімається, і бачу, що та сама тема, та сама стара платівка піднімається саме в цей час, коли на наших соратників від Руху нових сил, на Михайла Саакашвілі чиниться певний тиск з боку Петра Порошенка. Звісно, це піднімає не Петро Порошенко, це піднімають інші люди, але я з великим, я з великим задоволенням будь-якому блогеру, будь-якому журналісту готовий говорити на цю тему, тому що багато всяких різних пліток і дурниць треба розвінчувати, спростовувати і, власне, керуватися об'єктивною інформацією, а не якимись чутками. А давайте керуватися вашою декларацією. Тим паче, що тема електронного декларування також актуальна в контексті цих розбірок між силовими органами. Сьогодні була заява представників від громадськості про те, що електронне декларування хочуть добити через систему ручного аудиту. І давайте розпочнемо з вашої декларації. Давайте. Можемо її показати. Там є питання вашої зарплати. Зараз ми виведемо на екрани. 80 тисяч гривень за, я так розумію, це рік у нас 2015-й. Кошти на виконання депутатських повноважень – 80 тисяч гривень. Зарплата дружини вашої – 37 тисяч гривень. Це публічна інформація. 6 іномарок зареєстрували, 3 з яких коштують понад 2 мільйони гривень. Ще вартість 3 не вказували. Земля – 4300 метрів квадратів. 10 офісів в оренді на Івано-Франківщині. Ну і цікаво, я бачу тут будинок в Козині, а це таке козирне місце вважається, та на Київщині 637 квадратних метрів. Ну і готівка 2 мільйони доларів, мільйон з гаком євро, мільйон гривень. Тоді мусите просто пояснити, оскільки є таке звинувачення, походження цих коштів. А чому ви починаєте з звинувачень? Ні, я говорю про звинувачення, ті, які ми обговорювали, описані в статті Юрія Бутусова, які, власне, викликали емоційну реакцію вашого колеги, вашого соратника Михаїла Саакашвілі. Жодних емоційних реакцій тут не повинно бути. Значить, всі мої кошти є офіційними, задекларованими, починаючи з 1999 року, де я не був ніколи до 2012 року ні чиновником, ні державним службовцем, ні народним депутатом. От. І займався підприємницькою діяльністю аж з 91-го року. Тому всі мої кошти, починаючи з 99-го року, коли ввелося обов'язкове декларування, здавалися декларації податкову інспекцію. І впродовж цих всіх років всі податкові декларації з вказанням доходів, сплачених податків здавалися туди. Тому це перше. Друге. Коли я перше був обраний у 2012 році до парламенту, і я був тоді позапартійний, позафракційний, і єдиний, мабуть, із позафракційних народних депутатів, який залишився в опозиції
і якого Янукович не зміг заставити вступити в партію регіонів, чи так, принаймні, голосувати, як він хотів. А намагався? Так, звісно, намагався, і чинили тиск, і дискредитація була, і в тому числі ці всі історії, про які ви зараз згадуєте і говорите, і в тому числі різні там пропозиції, всякі різні, таке інше. От, тоді, в 12-13 році, я офіційно, підкреслюю, офіційно з рахунку банку, українського банку, де знаходились мої кошти, зняв всі кошти з рахунку, чітко розуміючи, що наступними кроками будуть різні арешти, буде різне блокування під різними приводами, які тоді влаштовував Пшонка, Янукович і все його оточення. Тому абсолютно всі гроші, які в мене задекларовані, статки і майно, про яке ви зараз так люб'язно розказали, воно є абсолютно все набуте офіційно, легально, з сплатою всіх податків. Але до цього хочу вам сказати, що чому я пояснюю, що це так не просто виникло нічого це питання, а тому що саме в цьому році, 12 вересня, по команді пана Порошенка була порушена кримінальна справа проти мене. Це був другий день після того, коли ми з паном Михайлом Саакашвілі перетнули кордон. Польсько-український. Так. Я якраз по цю справу, яка стосується якраз цієї вашої цієї декларації, про яку це зараз... не моя декларація. Ні, це от, ваша. Просто це моя декларація, але якраз про те, що це унісон, так дуже співпадають всі події. Тобто, 12 вересня, через два дні після того, коли ми з паном Саакашвілі перетинаємо кордон, Порошенко дає команду Луценко відповідно далі, і порушують кримінальну справу за начебто несплату мною податків і роблять перевірку за 18 років. А про ці, як написав пан Бутусов, нахабні потоки щодо реєстрів Міністерства юстиції, були до вас якісь запитання з боку силових органів, з боку розслідувальних органів? Я просто намагаюся зрозуміти логіку цього, як ви кажете, переслідування. Я думаю, що ці питання треба здати пану Бутусову. Звідки в нього ця інформація? Чому він саме її використовує? І з якою метою він її використовував? Але в мене за всю мою історію, мого життя не було жодних ніяких переслідувань, в тому числі за тими фактами, чи за якимись натяками, за якими ви зараз говорите. Дивіться, жодного і ніякого. Мене зацікавив цей момент тільки через оцю бурхливу реакцію Міхаїла Саакашвілі на журналістів. Та він просто так накинувся. Як ви оціните, я так переведу трошечки, та як ви оціните його поведінку в відповіді на питання щодо вас, щодо вашої чистоплотності політичної? Ви знаєте, я вважаю, що питання, які стосуються кожної окремої особи, треба задавати кожній окремій особі. Так як, наприклад, ви зараз мені задаєте це запитання. От це нормальне питання, це важливо. Я політик публічний, тому в мене немає жодних ніяких там якихось кутів, які я би не хотів показати чи приховати. Тому це прекрасна можливість поспілкуватись і позадавати мені запитання. Я задаю запитання. Навіщо ці запитання задавати пану Саакашвілі, я не знаю. І невже пан Саакашвілі має відповідати за мене, чи має відповідати суспільству на питання, на які я маю відповідати? Я залюбки відповідаю і готовий відповідати на будь-які питання, в тому числі і по декларації, і по статках, і по всіх моїх діях, і по всіх моїх голосуваннях. Все абсолютно. От, тому що я вважаю, що це правильно. І на питання журналістів не те, що треба відповідати, а це обов'язок будь-якого політика відповідати максимально детально, щоб всім було зрозуміло. Гаразд, все ж таки, оця от емоційна реакція, з чим ви її пов'язуєте? Це емоції через політичну ситуацію в країні, знаєте, це емоції через вашу персону. Взагалі варто було так реагувати? Я пов'язую ці емоції з тим переліком подій, які почали відбуватися з рухом нових сил, з паном Михайлом Саакашвілі і з усіма нашими соратниками за останніх півроку. До речі, ви, як ви думаєте, які б у вас були емоції, наприклад, сьогодні вночі, заарештували, незаконно затримали керівника обласної нашої організації «Руху нових сил». А ще одного нашого хлопця, який є кандидатом наук, який молодий хлопець, який є активістом «Руху нових сил», просто у Львові кайданки йому наділи, затягнули його в автобус, 5 годин протримали в автобусі, лякали, що завезуть там в ліс, чи покличуть, чи поб'ють. Якщо він без адвоката, на якому він наполягав, не буде давати покази, і проводити протокол допиту. Тобто кінці, оці кінці, вони, кінці, репресії, кінці, про які кінці, ви заявляли, кінці, вони так, тривають? Я просто намагаюся так спресувати в часі. Так, вони не тривають, вони дуже активно продовжуються. Це після маршу того, який відбувся за імпічмент, за закон про імпічмент президента. Це після тих всіх дій і офіційних позицій, які ми займаємо круг нових сил стосовно корупції навколо президента, стосовно того, чим займається його оточення найближче, стосовно того, що нам треба мати закон про антикорупційний суд, зокрема. І зрештою, це ми бачимо реакцію.
І цим займається Порошенко, цим займається Луценко, його кум, цим займається Кононенко, його ближчий партнер, який активно займається, будучи народним депутатом, бізнесом разом з своїм партнером, президентом України. От про що ми говоримо, от ми факти ці викриваємо. Він, до речі, є партнером ще Медведчука по одному із трубопроводів, який до цього часу чомусь є не український, а приватний, тоді, коли мав би бути український. Ви будете ці питання задавати? Дивіться, викликають небагато часу представників оцих органів до Верховної Ради цього тижня. Ви, як представник антикорупційного комітету, будете задавати, наприклад, генеральному прокурору, якщо той прийде до Верховної Ради, ці звісно, питання озвучувати? Звісно, ми не тільки будемо їх задавати. Ми їх пишемо письмово, ми їх відправляємо пану Луценку офіційно. Ми судимося проти пана Луценка, який в одному випадку порушує недумання кримінальної справи, а в інших випадках, коли є факти викрадання людей, коли є факти різних незаконних дій, він їх не порушує, а покриває і приховує. Звісно, ми не тільки будемо задавати ці питання, ми пишемо, фіксуємо і реєструємо ці документи офіційно, так само, як і всі ті оборудки і торгівлю на крові, і торгівлю з Російською Федерацією, коли всі інші сьогодні вводять санкції проти Російської Федерації. А цим займається хто? Цим займається пан президент, цим займається генеральний прокурор, не порушуючи кримінальні справи, цим займається його партнер Ахметов і Медведчук. Це от те зараз коло осіб, яке зараз займається по цим усім фактам ми спрямовуємо відповідні звернення не тільки в ГПУ, а в НАБУ в тому числі. Силові розбірки, за якими ми зараз маємо можливість спостерігати, я маю на увазі ці обміни нелюб'язностями між ГПУ та НАБУ, САПом, СБУ. В чому їхня причина, на вашу думку? Чому саме зараз? Чи реально якимось чином вгамувати те, що вже розворушено, зважаючи на ті їдкі коментарі, які звучать періодично? На мою думку, це є криза влади, криза управління. Це є величезна проблема сьогодні в оточення Порошенка, який пішов зараз до такого кроку, який взагалі є заборонений. Що я маю на увазі? Коли ми створили антикорупційні нові органи, зокрема НАБУ, НАБУ почали працювати не під вертикаллю Порошенка. І вони, їм байдуже було проти кого розслідувати справи. Проти опозиції, коаліції, БПП, Народного фронту і так далі. І вони наскільки далеко зайшли, що зараз створили реальний ризик самому президенту і його ближчому оточенню. Реальний ризик по розслідуванню справ, по схемах, по крадіжці грошей, обкраданню нашої армії, в тому числі через підприємство пана Порошенка «Ленінську кузню», в тому числі через продажу БТРів, втричі завищена ціна, через продажу пального нашій українській армії. І НАБУ настільки близько підійшли до розслідування цих справ, що Порошенко не тільки зараз не хоче створювати антикорупційні суди, тому що багато справ, які розслідуються, вони мають потім передаватися в суд, для того, щоб ухвалювалося остаточне рішення. А він пішов іншим шляхом. Через свого кума, через генерального прокурора, вони почали грубо втручатися в процес слідства, яким займається Національне антикорупційне бюро, мотивуючи тим, що начебто там є порушення закону. Але ми чудово знаємо і розуміємо, що саме для незалежності Національного антикорупційного бюро був створений орган, який називається САП, спеціалізована антикорупційна прокуратура. Так, це прокуратура, яка спеціально, в якій було створений заступник Луценка, який займається окремою вертикаллю, де прокуратура здійснює нагляд і керівництво по розслідуванню кримінальних справ. Якщо прокуратура, спеціалізована антикорупційна, не вбачає ніяких проблем, то чомусь пан Луценко, який мене займається цими справами, звісно, проблеми вбачає. Так він проблеми вбачає тому, що вони цей інструмент Генеральної прокуратури почали застосовувати проти діяльності НАБУ для того, щоб, можливо, заблокувати їхню роботу, прикрити інші ті кримінальні речі, які ми зараз, до яких дуже приблизився НАБУ. У нас 30 секунд. Пане Юрію, я, повертаючись до початку, все-таки хочу запитати. Ви говорили про репресії. Чи мають силові органи до вас питання конкретно щодо цього моменту, щодо, як написав Бутусов, нахабних оборудок в Мін'юсті, щодо перевірки вашої декларації? Крім тієї справи, яку вам мають до вас які питання, от є ще ця декларація. НАЗК зверталася до вас? Є до вас якісь питання чи ні? По тому, що говорить Бутусов, я взагалі перший раз про це чую. На рахунок якихось претензій, це перша історія. Друге питання, якщо ми говоримо про те, що Луценко порушив кримінальну справу на другий день після перетину кордону, так, він порушив кримінальну справу, і слідчий Генеральної прокуратури запропонував мені заплатити 62 мільйони гривень бюджет.
для того, щоб справу закрили. А якщо я не хочу заплатити... А ваші дії після цього? Мої дії офіційні і публічні. Я запрошую вас, як журналістів, і був уже у Державній фіскальній службі, дав їм заперечення, вони зрозуміли, що щось не те. Сказали, так, нам треба розібратися, ми проводимо додаткову перевірку. Платити не будете в бюджет наразі? Я платити готовий там, де я маю платити. А там, де це називається просто тиск або бажання людину очорнити, звісно, ніхто нічого не буде робити, ніяких незаконних дій. Ми будемо робити все законно і публічно вас запрошуємо бути свідками цих дій. Задоволенням дякую дуже за цю розмову. Це Юрій Дерев'янко, народний депутат, представник антикорупційного комітету. Він спростовує ті звинувачення, які лунають щодо його збагачення. Ми також поговорили про ті війни, які точаться зараз між силовими органами. Саме час перепочити в культурному сенсі. Людмила Микитюк нас готова трошки розважити і дати нам такої духовних харчів. І не лише духовних. Добрий вечір, Олю. Сьогодні розкажу вам про виставку світлин російського журналіста. А що ще буде, дивіться в анонсі.